Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Вона усе своє життя, день за днем, присвячує її величності музиці. От спів для неї, ну це все одно, що нам з вами дихати. От перекрий доступ, і все, життя зупиниться. Вона співачка, і пісня для неї, часом здається, що це і сім'я, це і професія, це і різні виступи, знайомства, це і подруга, це і дитина, ну тобто все. От все, що є в її житті, саме зосередилося на співі. Вона знає ціну справжній пісні, вона знає ціну музиці вищого гатунку. Сьогодні у мене в гостях єдина жінка в області, і перша, до речі, яка має звання народна артистка України. Це Марія Ясіновська, і я дуже рада бачити її. Вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, направду кажучи, Марія, ми з вами давно вже не бачилися. І от навіть часом мене от буквально нещодавно запитували про Марічку Ясіновську, що вона, як вона, де вона. І я думаю, все, запрошую її під абажур, і нехай ми от з перших вуст, як то кажуть, почуємо, власне, чим живе на сьогодні народна артистка України, співачка Марія Ясіновська. Мені дуже приємно, я вам дуже вдячна. І в мене є стільки про всього, що розповісти вам, що я навіть не знаю, наскільки ваших програм можна вистачить зробити, вистачить, матеріалу, щоб розповісти про всі мої справи на сьогодні. Це дуже добре. І, власне, от я знаю про те, що буквально от нещодавно те, що от сталося в вашому житті, що ви повернулися з фестивалю прем'єра пісні, має так назву, та який проходив у Бучі. В якості кого ви там були, що представляли? І взагалі розкажіть, бо дуже цікаво. 17-й міжнародний фестиваль прем'єра пісні. Цей фестиваль організовує народний артист України Мар'ян Ілліч Гаденко. В нього є концертна агенція, і він займається, він береже і хоче примножити, розповісти про сучасну пісню, сучасних композиторів. І тому, і таким чином стимулює, власне, появу нових пісень, мені здається. Звичайно, це найсаме основне, що результатом цього фестивалю є зйомки. І зйомки є каналу Всесвітня служба трансляції з України, УТР, це так називається він по-вашому, ви знаєте, як правильно. Ну, це київська телекомпанія, київська подібна на нашу. Так, але ця трансляція йде на 117 країн світу. І тому, мені здається, кожен композитор, кожен поет, який сьогодні створив сучасний твір, сучасну пісню, він за щастя би потрапити на цей фестиваль і щоб його люди побачили. Показати своє це новороджене дитинку. Новороджену дитину. І я маю честь представляти сьогоднішніх композиторів. І саме в цьому фестивалі я представляла і Ярослава Боруту, і Мар'яна Гаденка. І ще раніше я вже кілька разів побувала на цьому фестивалі. І я мала честь ще співати пісні, які написав для мене народний артист України Анатолій Аркадійович Горчинський. Боже, це я пам'ятаю, така була у вас співпраця, зворушлива навіть співпраця, бо стільки дійсно і пісень народилося разом, і один до одного ви ставилися дуже трепетно, якось по-особливому. Він дуже цінував і беріг вас, мені здається, і ваш голос, він його носив як якусь перлину дійсно, от саме представницю Хмельниччини. Я пишаюся тим, тому що саме Анатолій Аркадійович Горчинський отримав блискучу освіту. Він спочатку закінчив училище Глієра в Київській, зараз це інститут чи академія, навіть не знаю, вже вищий учбовий заклад, як композитор, як музикант і потім як режисер, як театральний режисер, інститут імені Карпенка Карла. Муштрував він вас трошки? Дуже сильно. І я таку школу отримала, і ви теж, Наталю, спілкувалися та, з ним, я знаю. І ви пам'ятаєте ці прекрасні Царство хвилини небесне йому, звичайно. Наших зустрічей, які не забудуться ніколи. Тому що ця школа, це є класична школа, а класика – це зразок. Це вічне. Це зразок. Це еталон. У нас є можливість от майже одним з перших почути дійсно прем'єру пісні, та «Колискова для коханого». «Колискова для коханого» – це презентація на 17-му міжнародному фестивалі прем'єри пісні. Тобто от свіженьке. Давайте трошечки її послухаємо, фрагмент. На небі зоря ненамисто, ніч сипала срібло через край, і засинає тихе місто, і ти, коханий, засинай, і
завжди захоплювалася тими образами, які ви несете на сцені. Ви завжди така вишукана, дійсно, от справжня співачка. Якщо ми з вами торкнулися вже постаті Мар'яна Гаденка, та, то хочеться дізнатися більше про нього. Хтось з глядачів знає, хтось ні. Та, на сьогодні він є і композитором, і співаком, так, і телеведучим. Та, в нього взагалі таке життя дуже цікаве, він багато часу, дійсно, доля його вивела от саме на шлях, це внутрішніх військ МВС України, він навіть дослужився до генерала, генерал. І був заступником командувача внутрішніх сил МВС України. То, а потім вже в нього паралельно оці дві лінії йдуть. Та? За яких обставин ви познайомилися? Як на сьогодні співпрацюєте? Я брала участь в одному концерті з Мар'яном Іллічем. І Мар'ян Ілліч запросив мене членом журі його фестивалю, конкурсу, який називається «Осіннє рандеву». І мені надзвичайно було приємно, що коли цей конкурс тільки розпочинався, то в цьому конкурсі членами журі були такі корифеї української оперної сцени, як Євгенія Мершниченко, як Дмитро Гнатюк. І для мене за честь було потрапити членом журі в такий конкурс «Осіннє рандеву». Ну так, в принципі, бо зазвичай це кияни, звичайно, а тут хмельничанка, так, наша подолянка. І вперше я приїхала на цей конкурс, і для мене було просто, це чудовий конкурс, це чудова атмосфера, це 12 народних артистів в журі. І розумієте, я себе відчувала своя серед своїх. Ну, тому що і, так і є, власне. Я дякую, пані Наталю. От, і коли розпочався конкурс, коли приїхали люди, коли почали співати, і це український романс, це теж потрясаюче, тому що це вже класичний пласт, це вже класика сьогоднішня. Сьогодні це називається сучасна українська академічний вокал. Але це, хто його знає, може пройде час, і вони теж ці твори, декотрі з них стануть класикою. І тому, крім естрадного такого фестивалю, то ще Мар'ян Ілліч організовує такий, як «Осіннє рандеву». Це вже сучасного, класичного українського романсу. Дивіться, місяць травень, він взагалі такий дуже багатий на дуже важливі, як на мене, свята. Та, це такі речі, які ми дуже оберігаємо у своєму житті. Та, це і День матері, та, День сім'ї, День вишиванки, День Європи. Так. От, і я знаю про те, що в Обухові, це на батьківщині Андрія Малишка, та, який є автором вірша та, «Рідна мати моя», проходить також і фестиваль одноіменний абсолютно. Та, і також до цього фестивалю ви маєте абсолютно відношення, і дуже часто там буваєте, і навіть в якості голови журі. Та. Так. Ну, я проходила певний час, Мар'ян Ілліч придивляється до людей. Він одразу так людей в свою команду не бере. Він придивляється там, як люди себе поводять, як відносяться до роботи. І взагалі, треба йому, щоб люди робили те, що він каже. Генерал сказав, солдат зробив. Такі стосунки. Такі стосунки. Ні, стосунки прекрасні, стосунки дружні, робочі. Він як людина дуже приємна і добра людина, талановита, розумна. От, але тут повинно все бути точність. І я теж така людина, що я люблю точність і кругом порядок, стараюся. А яка мета фестивалю? Мета фестивалю – це там йде три теми. Вони беруть так, як мати Богородиця, мати Україна і мати земна жінка. От, і я пишаюся тим, що я там можу на цьому фестивалі співати і класику, і сучасні пісні. І саме серед класичних творів я виконувала там «Аве Марії». Про Україну я мала честь заспівати свій триптих стрілецьких пісень, повстанську пісню. А останнім таким моїм, про маму я пишаюся ще тим, що Олександр Дудар і Броніслав Грищук, це наші земляки, написали чудовий твір «Діви Марії». І я цей твір презентувала саме на цьому фестивалі. Я хочу вам зізнатися, що це один із улюблених моїх творів у вашому виконанні. Дякую. І я дійсно теж пишаюся і знайомством із Дударом Олександром, і з Броніславом Грищуком, дай Боже йому довгих років життя і здоров'я. От, і ми зараз можемо фрагмент послухати теж з цього фестивалю, власне.
Річка, ми заговорили про матерів. Я пам'ятаю, ще тоді колись ви розповідали, що от ваш талант, він пішов від матусі, так, яка також співала. Декілька слів, якщо можна про неї. Мама і зараз співає. Моя мама, слава Богу, ще ходить до церкви. Боже, дай Боже їй довгих років і здоров'я. І я пишаюся тим, що коли на Тернопільщині. Тернопільська область, Збаразький район, село Іванчани. Це моє рідне село Іванчани. Uh-huh. І коли хтось з моїх колег, от, наприклад, Євгеній Валерійович Семенюк, він каже, як там Іванчани? Я кажу, святе. От. Там моя мама проживає. Співає досі. Вона досі співає і ходить до церкви. І я, мамо, як ви там, мамо? Ви були в церкві? Була. І я співала перше сопрано. Ось так, нічого собі. Так. А є у неї улюблена пісня? Ну, в нас такі багато такі українські народні в основному пісні, але є такі і які старовинні, такі колишні, які вони люблять, знаєте, такі, які вони колись співали, коли були дівчатами. А до прикладу можна щось згадати, ні, Варічка? Можна. Так. Ой, у лузі при долині не щебече соловій, знай, коханий, я не твоя, я не твоя, ти не мій. О, у мене аж мурашки, Марія. Ух, класно, молодець, вообще супер. Ну, так сталося по життю, чи це, ну, важко говорити на трошки на цю тему, але якщо можна особисте, та? Ви не зазнали щастя материнства. І чи це свідомий такий вибір, чи це, ну, доля так от розпорядилася? Кожному Господь дає завдання в житті. Угу. І коли людина народжується, вона вже знає, Господь знає, яка дорога в людини, в кожної. І в кожної людини є свої завдання. І тому я вважаю так, що видно, мені тут потрібно робити те, що я роблю. А щастя материнства, я як так, щоб народити, це в моєму житті не сталося. Але я пишаюся своєю родиною. Я дуже допомагала своїй родині. І, наприклад, у Хмельницькому є два моїх племінники, які служать, вони священники. І коли я співала в кафедральному соборі, я буду завжди дякувати владикові Антонію Фіалко, який благословив моїх племінників на дорогу священнослужителів. Вони закінчили Одеську семінарію, і отець Ростислав – протодиякон кафедрального собору, а отець Віталій – священник в Меджибожі і в Ставниці. От. Ще моя племінниця зараз живе… Така духовна у вас сім'я. Духовна. І ще моя племінниця – це старшої сестри, дочка. Я так само, вони всі тягнулися за мною, ті діти. Вона зараз живе в Швейцарії, вона юрист. І я вважаю, що якщо так склалося в мене, що в мене немає своїх дітей, зато в мене є родина і племінники, і вони мені як рідні діти. Угу.
Ми досить часто от на сьогодні теж згадуємо Європу, так? Ми згадуємо ті стосунки з європейськими країнами. І саме ті культурні містки, які прокладаємо ми з різних міст. От ви були і є тією людиною, яка дійсно багато їздить з концертами за кордон, особливо раніше, я пам'ятаю, це і Європа, це і Америка. Не тільки в Україні хочуть чути, власне, ваш голос, але і там також. Що на сьогодні у цьому напрямку? І взагалі я пригадую, навіть якась нагорода у вас була, сертифікат, от щось пов'язаний саме за налагодження оцих стосунків. Так, так. В 2005 році Київський дім Європа нагородив мене дипломом, сертифікатом за мій внесок в культурний простір європейський. От, і цей диплом, сертифікат, він є англійською мовою і українською мовою. І я пишаюся тим, що коли ще навіть розмов не було про вступ наш в Європейський Союз, а я вже отримала таку нагороду, що я щось для своєї країни і, можливо, з цікавістю для Європи зробила. А що зараз? Зараз я пишаюся тим, що більше 20 років я працюю разом з заслуженою артисткою України Наталією Молдаван, органісткою. І ми з пані Наталією створили дуже багато різноманітних програм. Орган – інструмент, який є в костелах, в духовних храмах. Вся Європа, і не тільки Європа, це є прекрасні і старовинні, і сучасні костели. І я на саме той майданчик, день, через який ви через несете. Який я можу сьогодні їхати по запрошеннях різних, і нас може їхати тільки два чоловіки, або я можу їхати сама і працювати з якимось органістом в Європі. Вже безпосередньо той, який є там так, на місці. Так, на місці, тому що класична музика, це, а зараз, наприклад, я передала свою програму, в інтернеті є всі ноти, і ми два рази зустрілися, і ми працюємо концерт. І тому, коли я їду за кордон зараз, то в мене, ну, раніше це були дружні зустрічі, це я йшла як посол від України, посол від культури. І я ще хочу розповісти, коли в нас був мир на землі, і коли ми не воювали з Росією, то я мала честь співати. Росія з нами, а не ми з нею. Ні, не ми воюємо, ми землю свою бережемо. Правильно. А коли ще був мир на землі, то я мала честь співати в Москві, та в культурному центрі в цьому, які були прекрасні обміни, яка була культура чудова. От, то тоді я їздила ще з різними програмами. А тепер я вже собі можу дозволити їхати з програмами з духовної музики, яка виконується в костелах і за акомпанементом органа. І ще я хочу вам сказати, що от недавно я була в Кракові, і там ще є недалеко такі печери Велічко. От. І в тих печерах там є внизу, на більше як 100 метрів під землею, там є орган. І там проходять концерти. І коли там орган вверху, 100 метрів під землею? Так, коли ви подивитеся Велічко, от як так, екскурсії так, там так. Йдуть, то ви побачите, що там люди спускаються під землю, і більше як 100, і там... І акустика там хороша? Там божественна акустика, тому що це соляні печери. От. І там... Таке чудо є, розумієте? От, і от там я заспівала в тому такому храмі, так сказати, яку збудувала природа. От. Марічка, ви торкнулися такої теми болючої. Я знаю, що ви закінчили Донецьку консерваторію. Так. Та? Місто Донецьке, яке на сьогодні, на жаль, ну, до якого ми не маємо доступу. В вашій пам'яті, яким вам він залишився, оце місто яке? Донецьк. Коли я приїхала зовсім юною дівчиною, коли мені було 17 років, і я приїхала в Донецьк, і я прислухалася в заслужений шахтарський ансамбль пісні і танцю «Донбас», то це було чудо, тому що я з Західної України, яка не дуже добре розмовляла російською мовою, скажімо так, я приїхала туди, я заспівала, і мене взяли на роботу в професійний колектив. Донець, ну, а от люди місто, прекрасні, от які спогади, люди, що саме? Самі світлі, самі чудові і прекрасні. А мова українська звучала там, от в той час, коли ви були? Ні, ми навчалися російською мовою, і я скільки там жила в Донецьку, ми розмовляли російською. Але це нічого не означало. Вони на мене всі дивилися, як на людину з іншого світу. Вони кажуть, ти звідти приїхала. І кажуть, Марія завжди так виглядала, так як ніби вона тільки що вийшла з якогось салону. Отак я ходила така студентка була. Оту культуру західну винесли, по суті. Вони сприймали так? мене дуже, як я кажу, як людину вже навіть не західної України, а за кордону. От.
але просто за голос. Колись ми вчилися за талант, за голос. Так і було. І тому Донецьк – прекрасне місто з чудовими традиціями. І оперний театр, який надзвичайної такої високої культури. І в оперному театрі, і моя вчителька теж народна артистка, яка працювала в оперному театрі, і плеяда артистів, які вони всі закінчили Київську консерваторію. І тоді, коли організувався Донецький оперний, вони всі приїхали туди працювати. Я хочу, щоб ми зараз ще послухали одну пісню в вашому виконанні. Це такий епізод, фрагмент з програми, знову ж таки, Мар'яна Гаденка, яку він веде зараз «Надвечір'я долі». Там збираються літні люди, ну, різні люди. От, аби дійсно, от, мені здається, що саме їм не вистачає от того якогось спілкування, от тієї душі, от того дотику до душі. І, власне, ви там також заспівали «Аве Марія», і я гадаю, що вона доречна буде в нашій програмі. Джуліо Качіні. Так. У нас сьогодні така програма, ми говоримо, дійсно, давно не зустрічалися, і про якісь досягнення, і про якісь такі яскраві епізоди на ваш розсуд у вашому житті. Ви також співпрацюєте з фондом Леоніда Кучми. Так, Леонід Данилович Кучма співпрацює з Мар'яном Іллічем Гаденком, і він є спонсором двох конкурсів. Це конкурс «Соловейко України» і конкурс «Доля». Угу. Це дитячі конкурси? Дитячі. Це дитячі. Але це не тільки, ну, там діти, але в старшій категорії там вік вже студенти. Ви в цих конкурсах як голова журі, чи як учасник, чи взагалі в журі хто? І що ви бачите на сцені? Які вони сьогоднішні діти? Сьогоднішні діти прекрасні. Маленькі митці. І маленькі. І там три категорії в кожному конкурсі є. Менші, середні, менша категорія, маленькі дітки, середня категорія і старша категорія. От. І найсаме ще, що тішить, що Мар'ян Ілліч їздить зараз по Європі, він зустрічається з українськими родинами, він вишукує тих людей, які співають українською мовою. І зараз ці конкурси вже набрали такого міжнародного рівня. Так. І дуже приємно, що Леонід Данилович от на сьогодні, ну, кожен собі може судити про нього, як хто собі, як думає, у кожного думка своя. Але я вважаю, коли було йому 75 років, він купив для українських музичних шкіл 75 білих фортепіано Steinway. І всім там, де є талановиті діти України, він подарував музичній школі. Я вважаю, хай там як, але цей поступок і те, що він допомагає для того, щоб ці фестивалі відбувалися, я вважаю, що це прекрасно. Ну, крім того, ще у травні був День вишиванки. У вас є улюблена вишиванка? Можливо, якась стародавня? Є. В мене є не тільки вишиванка, в мене є цілий український стрій. Це справжній? Справжній. Це коли я була в Америці і я отримала такий подарунок. От, тому що це музейна рідкість, і ці вишиванці, і плахта, вишиванка, і підніс така сорочка – це все ручна робота, і зробили чернівецькі майстрині, і це їм вже більше як 100 років.
Тобто зробили чернівецькі майстрині, а отримали в Америці. Ну, приїхав людина, яка любить українську культуру, українець, і він собі придбав це. І потім і він сказав, що... Настільки йому сподобалося, що він вам подарував. Це в мене буде, його будуть бачити тільки кілька людей. Або, ну, якісь там відповідна кількість. А коли ви будете співати в цьому... Буде бачити дуже багато людей. 117 країн світу. І ви можете теж подивитися, тому що саме в цьому українському вбранні я співала свої улюблені повстанські пісні. Марія, я була дуже рада бачити вас у програмі «Під абажуром». Дякую, я теж, Наталя. Ой, Боже мій, я хочу побажати, щоб ваша душа дійсно і сміялася, і плакала, а голос передавав от усе те багатство, яке є в кожній пісні, яку ви виконуєте. Дякую. А ми будемо приходити і вас слухати. Дуже дякую. Дякую вам за участь. Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Завтра обов'язково побачимося. До побачення.